не таке страшне зно, як його малюють. Принаймні, більше 90% запитаних спостерігачами опори учнів зізналися, якістю зовнішнього незалежного оцінювання цього року задоволені. Якщо ми бачимо на виборах в селах і в містах дуже велика різниця в якості членів дільничих комісій, в якості організації виборів, то в зовнішньому незалежному оцінюванні, в принципі, педагоги і ті, хто були відповідальні за пункти тестування, дуже професійно поводились і в Хмельницькому, і в райцентрах. Довіряй, але перевіряй. На усіх тестуваннях, окрім найпершого з української мови та літератури, застосовувалися металодетектори. І лише один раз, констатують представники опори, пристрій виявив спробу пронести в аудиторію гаджет. На іншому ж пункті тестування у Хмельницькому виникла ситуація, вирішити яку фахівці змогли не одразу. Дівчина просилась вийти для того, щоб поготувати немовля груддю. Провели нараду, все ж таки вирішили, що людині ці повідомити, якщо вона покине межі пункту тестування, вона не зможе повернутися. Вона все ж таки прийняла рішення доздати ЗНО, а потім вже годувати. Ну, тобто такий курйоз. До речі, попри високу оцінку якості ЗНО, чверть учасників тестування все ж мріє про повернення колишньої системи вступу до вишів. Більшість прихильників екзаменів – це діти із забезпечених сімей. Ті, хто мають гроші, грубо кажучи, в два рази більше цих людей хочуть вступати не через ЗНО, а через іспити в вузах. Тобто можна прослідковувати таку тенденцію, що люди розуміють, що ЗНО не підкупиш, або дуже важко підкупити, так? А при вступах за старою системою гроші можуть зіграти свою ціну. Під час підготовки до тестів не обійшлося і без допомоги репетиторів. Їхніми послугами скористалося більше третини учасників тестувань. Цікаво, що майже половина учнів, які складали цьогоріч ЗНО з української мови та літератури, зізналися – без додаткових занять з репетиторами тестування не здали б. Чи стане це приводом для перегляду шкільної програми та якості викладання цих предметів у школі, дізнаємося вже у новому навчальному році. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.